У Дніпрі відкрили українсько-бразильський центр. Він має сприяти культурним та бізнес-контактам, вивченню мови та традицій двох країн. Презентувати центр приїхав надзвичайний та повноважний посол Бразилії в Україні. У Дніпрі він уперше. Отже, поспілкувався з міським головою та висловив бажання налагоджувати співпрацю між країнами та містом, зокрема. Усміхнені дівчата з караваями, барабанниці у блакитних мундирах та студенти у національних костюмах демонструють українські танці, співають пісні. Надзвичайному та повноважному послу Бразилії демонстрували українську гостинність аж попріли. У чоботах в спеку танцювати непросто, але творчий колектив виявився витривалим. Посміхалися поважним гостям на усі 32. Ті приїхали до Дніпра уперше. Воліють налагоджувати співробітництво, бізнес-контакти, обмінюватися культурними та освітніми програмами. Перший крок на цьому шляху – відкриття на базі Університету митної справи та фінансів українсько-бразильського центру. Мене вражає, яке це дивовижне місце, і не тільки його краса, а також і його економічний і технологічний потенціал. Керманичі області також бачать можливості для взаємодії між країнами. Для цього за допомогою центру поширюватимуть інформацію щодо перспектив підприємництва, туризму, освіти. Ще на базі представництва планують створити мовні курси. Я думаю, що ми будемо цікаві один для одного в сільському господарстві. Я думаю, що альтернативна енергетика є, чому навчитись в Бразилії і як це використовувати в нашій області. Ну і інші переробні галузі, я думаю, також є можливості для обміну. Надзвичайний та повноважний посол розповів, що діаспора українців у Бразилії – одна з найбільших. Усі її представники зацікавлені у поглибленні двосторонніх контактів. Міський голова Дніпра зі свого боку цю ініціативу підтримав. Вже завтра у Дніпрі почесні гості відкриють третє в Україні консульство Бразилії, а надалі працюватимуть ще й над покращенням інвестиційного клімату між країнами. Юлія Крива, Олександр Пронський, новини 11 каналу.